ніч у нас і доба пройшла мирно, спокійно. Вже майже добу у нас, чи більше доби, вже немає повітряних тривог. Тому сподіваємося, що наші Збройні Сили прикладають максимум зусиль для того, щоб у нас на Черкащині, зокрема і в Смілі, було тихо, спокійно і мирно. Дякуємо їм перш за все за мир і спокій в нашій Смілі, на Смілянщині, на Черкащині. Щодо стан справ, у нас об'єкти критичної інфраструктури працюють без змін, все працює, все нормально, без якихось катаклізмів. Багато дуже звернень щодо цін, з приводу цін. Ну, все ми проконтролювати, звичайно, не можемо. Є добросовісні, є недобросовісні підприємці, тому ви, будь ласка, вже там шукайте магазини, де нижчі ціни, а де вище, звертайтесь, будь ласка, там через телеграм-канал або через Фейсбук. Ми будемо максимально звертатися до Держспоживслужби за тим, щоб притягнути недобросовісних підприємців до адміністративної відповідальності. Щодо надання гуманітарної допомоги, традиційно дякую смілянам. Звичайно, вже поток гуманітарної допомоги впав. Ми переправляємо зібрану гуманітарну допомогу в гарячі точки і в ті регіони, які потребують цього. Вчора ми машину відправили, сьогодні відправляємо, готуємо до відправки і завтра, і післязавтра. Дякую волонтерським рухам, які у нас діють в Смілі, дякую волонтерам, які долучаються до переправлення допомоги. Ми максимально, чим можемо, допомагаємо, і заправкою автотранспорту, і всім іншим, щоб люди, і, зокрема, Збройні Сили України, хлопці, які там потребують, ні в чому не нуждалися. Сьогодні ми також відправили автомобіль, дякую Антону Гілявському, за те, що він проініціював покупку автомобіля. Ми сьогодні також освятили в церкві цей автомобіль, і хлопці з прикордонної служби відправились на передову загруженим автомобілем, долучилися до збору гуманітарної допомоги голова районної військово-цивільної адміністрації Валерія Бандурко, і Скічко Олександр Олександрович, і небайдужі громадяни міста. І сьогодні той автомобіль, наповнений повними речами, необхідними для фронту, поїхав вже, зокрема, на фронт. В іншому все гаразд, все спокійно. Щодо транспорту і автотранспорту, також дуже багато звернень. Ми сьогодні, завтра плануємо провести нараду із перевізниками щодо руху автотранспорту і повернення до мирного режиму. Розумію, що 100% ми не повернемося, але максимально спробуємо повернутися до того графіку, який існував у нас мирний режим, ну, але з врахуванням комендантської години. Дуже багато звернень там щодо 150-го автобусу, інших автобусів, які йдуть по Смілянському колишньому району. То хотів би наголосити, що, ну, я, зокрема, міський голова, виконавчий комітет, не маємо впливу на ці приміські автобуси, тому що перевізники укладають договори на перевезення з головами ОТГ, зокрема. Тому, будь ласка, якщо по 150-му було звернення у мене вчора там, то, будь ласка, звертайтесь до своїх голів ОТГ щодо відновлення графіку руху автобусів, приміських, зокрема, автобусів, які рухаються через Смілу і Сміли, але рухаються в напрямку інших ОТГ. Міська влада на це впливу не має. Ми тільки маємо на міські маршрути. Ну, четвірка, там у нас проблемний маршрут, люди звертаються, трійка, п'ятірка. Звичайно, ми все відновити не можемо, але максимально будемо старатися відновити. Ті графіки, які ми публікуємо в Фейсбуці і в Телеграмі, ми публікуємо для зручності людей. Зокрема, там зазначаємо і приміські автобуси, але хочу наголосити, знову ж таки, що ми впливу на цих перевізників і на ці маршрути не маємо. Сміляни, дякую вам за підтримку наших Збройних Сил України, дякую за віру в Україну, все буде Україна, слава Україні і слава ЗСУ!